Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Флагман рибалка і туризм» і з вами Ольга Кубанська. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ловити рибу поплавцевими вудками, а саме весною. І так, друзі, сезон відкритої води, як правило, я розпочинаю з ловлі уклійки та плотви. Саме ці два види риби у нас є найактивнішими, і якщо ми хочемо відкрити свій сезон вдало і побачити покльовки, відчути виваження, то раджу саме налаштовуватись на результативність по цій рибі. Зараз більш детально вам розповім, як я ловлю уклійку, яка оснастка і яку я використовую прикормку. Потім розповім вам окремо про плотву, тому що тут буде зовсім різне використання оснащення. І так, якщо ми розбираємо ловлю уклійки, то для цього нам потрібні вудки різної довжини. Як правило, свою рибалку я розпочинаю із махової вудки довжиною 5 метрів. І потім, коли, наприклад, кльов у мене вже буде досить стабільний і хороший, я буду прикормку кидати постійно трішки ближче до себе. Якщо, наприклад, це 5 метрів, то прикормку буду кидати на 50 сантиметрів або на метр ближче. Якщо риба буде підходити на це кормове п'ятно і гарно, стабільно стояти на ньому, я буду через деякий час, там, наприклад, через півгодини, через годину, рибу ще ближче підтягувати. Тому що чим менша довжина вудки, тим швидше я її буду ловити. І як результат, я набагато більше зловлю цієї риби. По уклійці я використовую оснастки із основною жилкою – це 0,1 мм. І повідки у мене будуть там 0,6-0,74 мм. Довжина повідка у нас буде досить короткою. Це 7 сантиметрів, максимально це 10 сантиметрів. Чому такий короткий повідець? Тому що уклійка у нас риба активна, риба швидка. І чим коротший повідець, тим швидше я побачу покльовку і вже буду робити підсікання риби. До речі, коли використовую вудку, то обов'язково звертаю увагу, щоб кінчик вудки у нас був саме оснащений китовим вусом. Він допоможе набагато швидше витягувати рибу і не буде у нас такої ситуації, як обрив губи у уклійки. Тому що саме при ловлі її досить часто бувають такі курйозні ситуації. Ну і обов'язково треба звернути увагу на вибір прикормки. Для уклійки я використовую досить рідку прикормку. Вона в такому стані, як ми її називаємо, сметана, тобто вона рідкувата. І уклійку ми кормимо досить часто. Перші, наприклад, 10 хвилин я годую постійно, тримаю темп, і мені потрібно за кожну хвилину, а можливо навіть кожні 30 секунд, давати комочок прикормки. Потім, коли риба у нас уже стала, то майже після кожної рибини я знову подаю шматочок прикормки. Так як вона рідка, беру трьома пальцями, і об'єм цієї прикормки, в принципі, займає як горішок ліщини. Тобто він зовсім маленький. В уклійці головне не перекормити. Вона хоч і активна, але можна досить швидко її закормити. Тут у нас немає таких, знаєте, стартових куль, що ми будемо ліпити прикормку. Все подається досить швидко, одною рукою, і там досить маленькі об'єми. Обов'язково ця прикормка має бути світлого кольору, як правило, це або така білувата вона, або червона. Ну, найкраще мені подобається ловити червоною прикормкою. Вона тоді набагато краще дає кормове п'ятно кольором, і риба тоді досить класно і, ну, залишається на точці. Для того, щоб, наприклад, це кормове п'ятно у нас давало ще більшу муть, а у клійці це дуже подобається, можна додавати сухе молоко. Або, наприклад, додавати ще туди кокосову стружку. Вона теж буде гарно спливати і рибка буде стояти на точці. Обов'язково під час стартового закорму, оці там 10 хвилин, які я активно кормлю, я буду додавати трішки кормового мотиля. Але зовсім трішки, тому що уклійка вона маленька, і, як я вже сказала, перекормити також досить легко. Ну і потрібно не забувати про насадку. Як правило, я уклійку ловлю навесні саме мотильом, тобто я на гачок надягаю один мотиль, і цього вистачить. Якщо риба вже класно у нас стоїть на точці, ми можемо перейти на насадку, взяти піночку.
Якщо у нас будуть пусті покльовки під час того, як ми насадили пінку, ми її можемо одягати чулочком. Якщо ж і тут у нас ще є пусті покльовки, я обожнюю надягати її за хвостик пінку і ще ножницями зрізаю її половинку. Тобто на гачку залишається зовсім-зовсім маленький шматочок нашої насадки, і тоді рибка її класно заглатує, і покльовку ми точно реалізуємо. Ось так, в принципі, швидко. Я вам розповіла про те, як ловити уклійку. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я особисто вам буду на них відповідати і розповідати, як я в своїй практиці що роблю. Ну а зараз поговоримо про ловлю плотви. Якщо ж тепер ми вже говоримо про ловлю плотви, то хочу зазначити, що, в принципі, ми будемо розпочинати із того, яку довжину вудки ми будемо використовувати. Коли тільки в нас починається період відкритої води, то я раджу обирати вудки більшої довжини, такі як 7 і 8 метрів. Коли вже водичка трошки більш перегрілася, ми можемо переходити на вудки довжиною 6 метрів і трішки пізніше 5. Чим більше ми хочемо ловити рибу за розміром, тим далі нам потрібно її шукати. В принципі, навесні у нас перспективні такі точки для плотви ми можемо шукати на глибинах 2-2,5 метри. Якщо вже глибше, це ми говоримо саме про поплавцеву ловлю, то там, в принципі, вже ми отримаємо менше покльовок. Чим ближче ми будемо по часу до травня, наприклад, рухатись, там уже кінець квітня, початок травня, то однозначно нам вистачить довжини вудки, це 5 метрів. Для ловлі плотви весною я використовую більш чутливу оснастку. І, в принципі, основна жилка у мене на оснастки буде 0,128 мм. Якщо, наприклад, вам незручно ловити таким діаметром, він для вас дуже чутливий, то краще можна обрати 0,148 ліску, і тоді, в принципі, ви також зможете половити плотву. Але пам'ятайте, що чим чутливіша у вас оснастка, тим більше у вас покльовок, і тим більше у вас буде реалізація і більший улов. Тому візьміть собі це до уваги. Поплавок, в принципі, ми будемо обирати від погодних умов і від того, яку насадку ми будемо використовувати. Також треба пам'ятати про це. Якщо, як я говорила на початку, ми будемо ловити там маховими вудками 7-8 метрів, то поплавок нам краще обирати десь 3 грами. Ну, мінімум 2, якщо, наприклад, у вас погода буде тиха. Якщо ми вже використовуємо вудку 5-6 метрів, то поплавки я використовую 1-2 грами. І в залежності від умов він у мене буде різної форми. Якщо це тиха погода, це буде поплавець в формі олівця. Якщо буде вітер і мені незручно буде поплавок, олівець буде зносити, я просто зміню оснастку на там, де буде у мене форма поплавця у вигляді каплі. Повідець для ловлі плотви я використовую довжиною від 12 см до 20 см. Чим гірший кльов, тим довший повідець. Наприклад, на початку весни краще починати із повідця в 20 см і його діаметр, щоб був там 0,74 приблизно. Якщо кльов у нас буде кращий ставати під час риболовлі, я перейду на коротший повідець, щоб швидше бачити покльовки риби. І поставлю його трішки товще. Якщо, наприклад, результативність моя буде спадати, я знову повертаюся до довшого поплавка. Тобто знову на 20 см. Але, як правило, під час весняної рибалки мені вистачає повідця в 15 см. І, як правило, це може бути діаметр жилки 0,08 або 0,01. Але 0,01 – це вже якщо у мене досить стабільно стоїть плотва на точці. Ну і саме цікаве у оснастці – це її огрузка і розгрузка. Поплавець я огружаю так, що, в принципі, виглядала лише половинка антенки. Тоді буде набагато краще, видно всі покльовки. Нехай вони будуть як на утоп, так і на підйом, я побачу зміну у положенні свого поплавка. Потім важливо звернути увагу на розміщення дробин на оснастці. Біля петлі, в яку у нас кріпиться повідець, обов'язково має бути одна маленька дробинка. Розмір, як правило, це номер 10 або номер 11. Ця дробинка в нас, в принципі, під пасок, вона регулює швидкість подачі нашої насадки на дно. Трішки вище відстань від цієї одної дробини до наступних у нас має бути не менше 30-40 см. Ця відстань потрібна для того, щоб під час закидання нашої оснастки
гачок не зачіплювався за верхні драбини і в результаті просто не було запутування. Весною ми ловимо рибу на живі компоненти, а саме мотиль і пінка. Для того, щоб вони зберігали свою презентабельність на дні, нам потрібно використовувати гачки маленького розміру, а також, щоб проволока була досить тоненькою. Найбільше мені подобається гачок Silver Roach, у нього тоненька проволока. Якщо, наприклад, у вас буде багато холостих покльовок, можна перейти на гачок трішки товстіше, це буде Silver Fish. Також мені подобається дуже суперфідер, але якщо ви будете ловити у темпі, в гачка є специфічна форма, вона називається форма бульдог, і знімання риби буде трішки повільнішим, ніж з гачком класичної форми. Ну і найбільше, що мені подобається, і цей гачок має бути в кожного риболова, який ловить у клійку і плотву, це гачок Owner Soda, саме червоного кольору. От сам гачок червоного кольору дає нам найбільше покльовок. В принципі, риби в нас буде більше, ніж ловити, наприклад, на гачок срібного кольору. Чому так? Я думаю, через те, що він своїм кольором вирізняється на дні, і риба просто за рахунок цього атакує цей гачок набагато частіше. Якщо ви не пробували, рекомендую вам звернути увагу саме на нього. І потім напишіть в коментарях, як взагалі вам з ним працювалось і чи було збільшення покльовок. Ну і тепер давайте поговоримо про, в принципі, одне з найголовніших – це про прикормку, тому що саме вона найперша, яка дає кормовий сигнал на нашій точці і приваблює рибу. Весною у нас вода ще холодна, і для цього я використовую прикормку чорного кольору. Найбільше мені, в принципі, подобається прикормка Grand Black Roach. Вона має аромат коріандру, чорний колір. І для того, щоб не перекормити рибу, я спочатку цю прикормку пересію через сито 2 мм, потім роблю два зволоження, тобто раз зволожую прикормку, вистаю її хвилин 10-15, потім роблю друге зволоження, знову настаю цю прикормку 10-15 хвилин, ну і потім я обожнюю додавати ґрунт. Це я використовую або чорнозем, такий як крутовина. Якщо немає у вас крутовини, можна взяти глину. Але краще також брати чорного кольору, тому що в цей період нам потрібно, щоб прикормка була темна і не відлякувала рибу. Ну і обов'язково, якщо ви хочете гарно відловитись, не забудьте про живі компоненти, які потрібно додавати в прикормку. А саме це у нас йде кормовий мотиль, і можна, в принципі, робити або нарізку пінки різного кольору, або додавати по кілька піночок живої у шари прикормки. Стартовий закорм, як правило, я роблю це 5-6 куль, розмір вони як апельсина невелика йдуть, ну а потім під час рибалки я обов'язково роблю докорм. Докорм роблю лише одною рукою, я ліплю кулю, для того, щоб вона при ударі в воду не давала такого великого шуму і не лякала рибу. Ну і докорм у нас вже ми робимо по ситуації. Якщо, наприклад, ми зробили стартовий закорм, ми сміливо можемо чекати хвилин 40 і ніякої прикормки не додавати на точку. Потім, коли у нас вже є перша реакція риби, ми потроху будемо її догодовувати. Як правило, це там 10-15 хвилин я подаю невелику кулю на точку. Ось так. А якщо, наприклад, вода дуже холодна і ви бачите, що ви перекормили свою рибу, то можна навіть не прикормку використовувати, а використовувати лише глину або чорнозем, такий як крутовину. Ми беремо цю землю, якщо у неї вистачає рівня зволоженості, ми нічого не робимо, окрім того, що ми її перетираємо обов'язково через сито. Вся земля і вся глина обов'язково має пройти таку стадію переробки через сито, тому що у неї є обов'язково певні такі крупини, які за великого розміру, і для того, щоб прибрати, наприклад, різні корінці і гілочки у землі. Для цього нам потрібне сито. Перетерли, зволоженості вистачає, тоді ліпимо кулі, додаємо ж туди обов'язково мотиля і все. Але якщо у вас не вистачає рівня зволоженості ґрунту, куля у вас погано ліпиться і швидко розвалюється, вам потрібно її зволожувати. Для цього обов'язково потрібно використовувати пульверизатор. Без нього ніяк, тому що якщо ви будете наливати воду, наприклад, з якоїсь тари чи рукою розбризкувати, то під час перемішування землі у вас будуть такі, знаєте,
грудочки утворюватись, і їх потім буде досить тяжко перебити через сито. Тому запам'ятайте, обов'язково пульверизатор у вас має бути під рукою, якщо ви використовуєте землю. Ось так, в принципі. Ну і потрібно не забувати про насадки під час ловлі плотви. Весною найчастіше я використовую мотиль. Мотилі я одягаю по-різному на гачок, це вже залежить від розміру плотви, від її активності і від наших покльовок. Якщо, наприклад, я тільки починаю свою рибалку, то я обов'язково буду використовувати один мотиль, який одягаю посередині. Потім я дивлюсь, якщо, наприклад, у мене є холості покльовки, я цей мотиль буду вже одягати інакше, а саме кільцем. Тоді під час такої подачі насадки зменшується кількість холостих покльовок. Якщо ж у мене на точку заходить велика плотва, то я буду одягати 2-4 мотиля вже, щоб був такий гарненький пучок, і тоді плотва буде клювати більшого розміру. Якщо ж, наприклад, ми одягаємо одну пінку і у нас погана результативність покльовок, то краще повернутися до насадки у вигляді мотиля. Ось такі, в принципі, насадки найчастіше я використовую. Наприклад, зернові я не використовую весною, це лише літній період. А для того, щоб подати свою насадку різними способами, я вже буду гратися із своєю оснасткою. Ну і, в принципі, у нас плотва, вона може клювати як на дні, а саме тоді ми вимірюємо глибину так, щоб мій гачок, тобто моя насадка, була десь 5 см від дна. І так буде набагато більше покльовок. Ну і під час риболовлі досить часто бувають такі ситуації, коли наша плотва від дна піднімається набагато вище, і покльовки в нас відбуваються в різних прошарках води. Для того, щоб не регулювати постійно глибину, не зменшувати, не збільшувати, щоб не шукати її, на якій дистанції вона стоїть, я просто на оснастці своїми дробинками роблю рознісенку. Тоді моя насадка буде падати досить повільно, опускатися в різних прошарочках, і якщо плотва стоїть на верхньому чи нижньому шару води, то вона побачить мою насадку і відбудеться покльовка. Ну от, друзі, все. Я розповіла вам, як я ловлю найпершу рибу весною, а саме уклійку і плотву. Трішки пізніше я вам розповім, як я ловлю карася і коропа. Якщо у вас залишилися питання, залишайте, будь ласка, в коментарях. Я особисто вам буду відповідати. Ну а для того, щоб не пропустити наступне відео, активуйте дзвіночок, ставте лайки. І з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!